В місті Виноградів 1 липня відбулася Рада церков. На заході були присутні представники районної та місцевої влади, священики та лікарі. На засіданні були підняті три питання, але основною причиною зібрання було обговорення залучення парафіян до програми вакцинації. Адже у місті в минулі вихідні почав функціонувати щеплювальний пункт. Я вас закликаю, вас прошу, як членів Ради церков та релігійних організацій Прибер'ївській районній державній адміністрації, долучайтеся, будь ласка, проводьте під час служби, після служби роботу з парафіянами, закликайте їх до вакцинальної компанії. Наразі у місті вакцинують препаратом CoronaVac. Аби донести інформацію доступно та відповісти на всі питання стосовно щеплення, слово було надано головному лікареві Агаті Гал, яка розповіла про всі тонкощі щеплення. Лікар пояснила, як саме буде проводитися ця процедура. Буквально з минулого тижня у нас вже запустився центр вакцинації, про який сказав Ігор Віталійович, який працює у міському будинку культури з 9 до 17 години, куди можуть прийти абсолютно всі бажаючі отримати щеплення від COVID-19. Пані Агата на власному прикладі показала, що вакцинуватись безпечно, а якщо ж все ж таки є побічні реакції, то їх перенести легше та простіше, ніж перехворіти ковідом. Також лікарка додала, який є способ аби потрапити на вакцинацію. Наприклад, не вдалося прийти в центр вакцинації, то вона має можливість прийти до свого сімейного лікаря, записатися в список очікування на вакцинацію, або, наприклад, зареєструватися через застосунок Дія і очікувати, коли їй перезвонить медичний працівник і узгодить з нею зручний день і час для отримання щеплення від COVID-19. Священники у церквах закликають парафіян відвідувати центри вакцинації, адже це збереже не лише життя однієї людини, а й усієї громади. Я можу сказати, що ми спілкуємося з парафіянами, говоримо з ними і поодиночку, кожен має свої запитання, тоді відповідаємо. І одночасно тепер теж оголошували в храмі, що є така вакцинація, можливість тут у Виноградові на вихідних. І наші парафіяни, я знаю, що були і з Виноградова, і з Королева, де я теж служую, там теж були прихожани. Так що ми маємо зв'язок з людьми і стараємося їх підтримувати. Ще одним важливим пунктом зібрання стало обговорення нової послуги «Патронат над дитиною». Соціальна працівниця зазначила, що патронатні вихователі вкрай потрібні, адже вони допоможуть діткам легше переносити негаразди у власній родині. Досить нам гордо і дуже ми радіємо з того, що перша у Закарпатській області патронатна сім'я все-таки вже створена у Бергівському районі, а саме на території Виноградівської міської територіальної громади. Станом на сьогодні сім'я створена і почався процес влаштування туди діточок. Но патронатна сім'я – це професійна комплексна послуга, яка передбачає тимчасовий догляд у сім'ї патронатних вихователів дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тобто, які складні життєві обставини можуть бути? Так? Це є алкоголізм батьків, це є якісь, можливо, шкідливі звички, це є насильство, це є жорстоке поводження з дитиною. Наостанок представники влади анонсували концерт християнської. Наостанок представники влади анонсували концерт духовної пісні, що відбудеться у місті Виноградів найближчим часом.